Вітаю вас, брати і сестри, мир вам. Бог поблагословив нас, продовжив наше життя, дав можливість сьогодні прийти в Дім Господній, Дім молитви. Надійшов час, щоб розпочинати зібрання, щоб просити Господнього благословіння. Я прочитаю два вірші Священного Писання, ми будемо молитись, просити, щоб Господь поблагословив це зібрання, котре перед нами. Читаю книгу «Плач» Єремії, 3 розділ, 40 і 41 вірш, записані такі слова. «Пошукаймо доріг своїх та дослідімо, і вернімось до Господа, підіймімо своє серце та руки до Бога на небі». Я звертаю увагу на ці слова, котрі закликають нас, щоб ми в наших пошуках шукали, на якій дорозі ми стоїмо, якою дорогою ми маємо йти, і наверталися до Господа, щоб ми піднімали своє серце та руки до Бога на небі. Хай продовж цього зібрання, котре ми будемо мати, щоб ми звертали увагу передусім на наші взаємовідносини з Богом, на наш духовний стан, щоб оцінювали, чи та дорога, котрою ми йдемо, то вона до вподоби Господеві, і щоб саме ось так шукали, дивились, вертались і піднімали своє серце та руки до Бога, що на небі. Помолимось, попросимо Божого благословення. Господи Боже наш, ми вдячні Тобі, що ще одну можливість Ти дав в житті нашому, щоб прибути в дім молитви. І ми маємо перед собою це зібрання, ми розуміємо нашу потребу в Твоєму благословенні, в мудрості від Тебе, в Твоєму керівництві. Поблагослови, Господи, це зібрання, котре перед нами. Поблагослови всіх, хто буде говорити Твоє слово. Поблагослови спів, вірші. Хай все це буде для слави Твоєї і нам для збудови. Поблагослови нас, щоб ми шукали доріг Твоїх, щоб ми дивились, чи та дорога, на котрій ми стоїмо, котрою ми йдемо, чи це є Твоя дорога. Поблагослови нас, щоб ми дивились на наше серце і піднімали наше серце, руки наші, до Тебе, наш Господь, просячи Твоєї допомоги, Твого благословення і мудрості від Тебе. Поблагослови нас, Господи, будь з нами, прославлений, будь возвеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будемо співати загальним співом псалом. Почнеться, коли земля проснеться, зі сходом сонячним хвали. Хвалу приймає Бог любві. Хвала Творцю землі, хвала Творцю небес, хвала Тобі за все, великий Бог Отець. Прийми хвалу сердець за Сина і за Хрест, за Божий Дух Святий, за милість і спокій. Хвали Творця за все творіння, за спів та шок, їх щебетання. Слідуй, бо близько Божий всюди слух. Хвала Творцю землі, хвала Творцю небес, хвала Тобі за все, великий Бог Отець. Прийми хвалу сердець за Сина і за Хрест, за Божий Дух Святий, за милість і спокій. Хвали Творця, як сонце
світить хвали вночі і відповідить, і в нічі гедві чистий дар, молитви шепіт серця жар. Хвала Творцю землі, хвала Творцю небес, хвала Тобі за все, великий Бог Отець. Прийми хвалу сердець за Сина і за Хрест, за Божий Дух Святий, за милість і спокій. Стоячи, вислухаємо служіння хору. Хваліть Господа, добрий, бо Він, ви співайте нашому Богу, приємний, бо Він, йому подобає хвала. Далі загальний спів «Ісус, о тебе я пою», потім вірш Юлія Мосійчук і хор «Маю спасіння». Встанемо, будемо співати загальним співом. Знаю, я ты всегда со мной.
обещание своем ты верен. Кровь твоя за меня лилась, чтобы небо открыть мне двери. Знаю я, ты всегда со мной, в обещание своем ты верен. Кровь твоя за меня лилась, чтобы небо открыть мне двери. Я живу и покоюсь тебе, ты надежда моя и радость. Иисус, счастье только в тебе, в тебе жизнь моя и отрада. Знаю я, ты всегда со мной, в обещание своем ты верен. Кровь твоя за меня лилась, чтобы небо открыть мне двери. Знаю я, ты всегда со мной, в обещание своем ты верен. Кровь твоя за меня лилась, чтобы небо открыть мне двери. Сколько раз ты меня хранил на крутых поворотах жизни. Ты избрал меня, искупил и наполнил собой мое сердце. Знаю я, ты всегда со мной, в обещание своем ты верен. Кровь твоя за меня лилась, чтобы небо открыть мне двери. Знаю я, ты всегда со мной, в обещание своем ты верен. Кровь твоя за меня лилась, чтобы в небо открыть мне двери. Сідайте, брати і сестри. До мого серця промовля багато голосів, але впізнати хочу голос Бога. Як тяжко їм відмовити усім, така приваблива, широка та дорога. Але на мить я зупиняю подих свій, відчула серцем голос особливий, той голос наймиліший від усіх. Він промовля щодня і щохвилини, перемагає зло і ненавидить гріх, з дороги темної виводить на стежину. Коли розпізнаю, то вмить він оживля мене, дає потужні крила. Щоб більше я не споглядала вниз, а вище, вгору стрімко, щоб летіла. О, Господи, прошу тебе, прости, що не завжди до тебе прислухаюсь. Я дякую, що завжди чуєш ти мій голос, як про щось тебе благаю. Мою спасибо.
своїм, а я залишив його дім. Він все ще мене кличе, повернись. У відповідь кажу колись. Хотів я йти дорогою Слава Богу. Зараз дует ще прославить Господа Таня Хурсенко і Аня Літушко. І після того ми будемо мати в церкві таке спеціальне служіння, будемо звершувати молитву над дитиною. Счастливые мгновенья и печаля горьких, мне так нужно вдохновенье, мне так нужна помощь, мне так нужно, Иисус мой, слышать голос твой. Я прошу тебя, Спаситель, будь всегда со мной. Кто я без тебя? Искра без огня, море без воды. Мне так нужен ты, чайка над волной. Я парю с тобой, и свободы вкус. Сердце очищая, все земное переплавить, хромой созидая. Пред тобой склоняюсь, Боже, ты услышь меня. Я твоя, и ты мой тоже, я люблю тебя. Слезы счастья, слезы горя, перемены в жизни. Иду я с бури с горя в край святой отчизны.
и мечты о том, что буду в небе вечно с ним. Я с моим прекрасным другом, Господа. Вітаю, брати, сестри, мир вам. Андрій, Ангеліна, беріть свою сім'ю і приходьте сюди наперед, будь ласка. Сьогодні вони принесли ще одного свого сина в церкву, щоб ми разом попросили благословіння Господнього на цього хлопчика, ім'я якого Садок. Хто ще пам'ятає, колись, здається, як ми були разом в першій церкві, там приїжджала одна американська сім'я, яка співала, багатодітна. І особливість тої сім'ї, в них було більше 10 дітей. Грали на різних інструментах, дуже гарно співали. Особливість тої сім'ї була в тому, що всі їхні діти були названі на букву J. Кожне ім'я було на букву J. Всі діти, там їх чи 17 було дітей, чи що, була навіть фотографія. Знаєте, це така, мордаційна теж така особлива сім'я, Андрій, Ангеліна, і всі діти в них на букву S. Суламіта, Симеон, Силуан і ось Садок. І я трошки хочу, можливо, я цікавився, перелистав Біблію. Ім'я Садок, воно вживається, кілька персонажів біблійних мають ім'я Садок, але деякі персонажі, всього один раз вони вжиті в Біблії, але є одне таке, один персонаж, про якого трошки більше згадується. І я хочу трошки згадати сьогодні, щоб нам подивитись на життя цього чоловіка і зробити певні висновки і дати побажання для Ангеліни, для Андрія. Садок, одразу скажу, що він був священником за часів царя Давида і за часів царя Соломона. Ім'я Садок означає, це скорочена форма Бог показав себе праведним. Або інші дослідники кажуть просто одним словом – праведний. Тобто Садок, ім'я Садок означає, що Бог показав себе праведним. І так батьки, ми знаємо, що в Ізраїлі батьки так називали своїх дітей, і вони бажали цього, щоб Бог в житті дітей проявив ці якості. Але щоб почати роздумувати про Садока, я трошки хочу, знаєте, взяти таку передісторію. Пам'ятаєте, колись Ізраїль йшов по пустині, коли Бог вів їх, і вони підійшли до землі Моавської. І ось цар Моавський Балак, він побачив, що Ізраїль дуже численний. І що він робить? Він кличе Валаама, який би прийшов і прокляв цей народ. Але прийшов Валаам, він не проклинає, а благословляє. Але пам'ятаєте, там в Біблії є така одна невеличка деталь. Така лукава порада Валаама, так, для царя Балака. І написано, що він порадив царю Балаку, щоб ізраїльські чоловіки, хлопці ходили на розпусту до моавських жінок. І там написано було, що ізраїльтяни ходили на розпусту до моавських жінок. Написано, що вони приліпилися до жінок, приліпилися до богів їхніх, до Пеорського Ваала і служили.
І ви знаєте, це було дуже погано в очах Божих. І Бог послав поразу. 24 тисячі людей було, померло від цієї поразки. І одного разу, знаєте, коли була ця пораза, написано, Моїсей і всі старші стояли біля скинії Господньої, плакали. І в цей час, так демонстративно, один чоловік за сирового племені взяв мавську жінку і перед всіма ізраїльтянами завів її до себе в свою палатку. І в цей момент так возрівнував, знаєте, один син, це внук Аарона, первосвященника, син Аарона був син Елеазара, його внук Пінхас, він взяв, пам'ятаєте, списа і зайшов тоді додому того чоловіка, і написано, він проколов того чоловіка, ту жінку. І була зупинена пораза, Божий гнів був, знаєте, задоволений. І Бог промовляє і каже таку обітницю, за те, що Пінхас, син Елеазара, сина Аарона, він проявив таку ревність по Богу, каже, вічне священство, заповіт вічного священства буде з Елеазаром. В Аарона було чотири сина, В Аарона було чотири сина, зараз я згадаю. Аарон надав Авігу, Елеазар і Тамар. Надав і Авігу, пам'ятаєте, вони померли, коли принесли чужий вогонь, і залишився Елеазар і Ітамар. І ось це, оця рід Елеазара, Бог йому дав вічне заповіт вічного священства. Приходимо далі. Пам'ятаєте, коли Самуїл, пророк Самуїл, і ще маленький Самуїл, Анна принесла його в храм. Священником хто був? Ілій. Я не знаю чому, не знаю яким чином, але священник Ілій, він був не з роду Елеазара, а він був з роду Ітамара, іншого сина Аарона. Я не знаю, яким чином це помінялося. Але в Ілія було два негідних сини. Пам'ятаєте, Бог сказав, що буде відібране священство від цього дому. Далі ми переходимо до царя Саула. За царя Саула був священник Ахімелех. Це вже, виходить, внук Ілія. Пам'ятаєте, коли ковчег забрали? Невістка Ілія породила сина і назвали йому ім'я Ехавот. Ехавот. Відійшла слава від Ізраїля. І ось син цього Ехавода, Ахімелех, він був священником за часів царя Саула. Пам'ятаєте, коли вже Бог помазав Давида на царя, і він після того, як він переміг Голіафа, і потім Саул почав ганятися за Давидом. І ось Давид втікає до міста Нова, до царя, до священника Ахімелеха. Він йому дав кілька хлібів, дав меч філістимлянина Голіафа, але там був Доег, ідуміянин, який був керівником пастухів Саулових. І потім Саул побиває весь дім Ахімелеха і всіх священників, які були в тому священницькому місці. Один його син Евіатар, син священника Ахімелеха, з ефодом втікає до Давида, і Давид його приймає до себе і каже, ти будеш в мене бережний, тому що хто шукає моєї душі, буде шукати твоєї душі, тобто Саул. І Евіатар, він був з ефодом священником у Давида, коли він втікав від Саула. Після смерті Саула Давид царює в Хевроні 7 років. Його Іудея помазала над собою, над царем. А весь інший Ізраїль, Йоав взяв Ішбошета, Саулового сина, і помазав його царем над Ізраїлем. І ось тут ми зустрічаємо перший раз ім'я Садок. Появляється ось той чоловік, і Слово Боже каже, що він ще був юнак. Після 7 років, коли Ішбошет був вбитий двома негідними людьми, і прийшов весь Ізраїль до Хеврону, щоб помазати царя Давида над всім царством. І там перелічено в Біблії, які коліна прийшли, скільки людей, і там переписується рід Ааронів, скільки прийшло з Аарону від священницького роду, і там зустрічається перша згадка про цього чоловіка. Це перша книга Хронік, 12 розділ, 28 вірш, там написано «І юнак Садок, хоробрий вояк та дім його батька з верхників 22. 22 зверхники з дому Ааронова, з священницького роду, прийшли від усього Ізраїля помазати царя
над усім, прийняти Давида, царя над усім Ізраїлем. І якраз оцей Садок, він був потомок Елеазара, лінії Елеазара. Евіатар був потомок лінії Ітамара, а Садок був потомок лінії Елеазара. І ось написано, коли ми читаємо історію царя Давида, зустрічається цих два імені. Садок і Елеазар, священники за часів часа Давида. І знаєте, що цікаво, що коли я розумію Біблію, я читаю, що головнішим був Евіатар, і Садок був священником. Але завжди в Біблії зустрічається, коли говориться про священників, перше місце, бо священниками за царя Давида був Садок і Евіатар. Не Евіатар чогось на першому місці, а було Садок і Евіатар. І ще кілька деталей. Коли Авесалом підняв бунт проти свого батька, і Давид змушений стікати з Єрусалиму. Написано, всі його вояки, Давид виходить з Єрусалиму, і Садок і Евіатар, вони взяли ковчег Божий, і теж виходять з Єрусалиму за Давидом. А Давид каже, верніть ковчег на його місце. Каже, якщо Божа воля, то Бог мене поверне. А якщо ні, я в Божих руках. І священник Садок і священник Евіатар повернули Божого ковчега на його місце в Єрусалим і продовжували своє служіння. Ми знаємо історію, чим закінчилась ця війна. Але коли я читаю далі, я читаю, що Садок і Евіатар, ці всі події, що вони були вірні, вони служили Богу, вони вірили Богу. І ще основна велика така подія, коли Давид постарів. Коли вже Давид став старий, написано, що один з синів Давида, Адонія, він проголосив себе царем. І на його сторону перекинулися начальник війська Давидова Іоав, і зверніть увагу, Евіатар. Той Евіатар, який прийшов до Давида з ефодом, коли побивали новських священників, коли він втік, ось цей священник, він перейшов на сторону Адонії, сина Давида. Вони зібралися в домі, помазали Адонію на царя і проголосили його царем. Але священник Садок, він залишився вірний царю Давиду, який був помазаний Богом на царство. І Давиду було від Бога відкрито, що Соломон, його син, буде царювати. І після того Давид кличе Садока, кличе Натана і каже, візьміть Соломона і помажте його на царя над всім Ізраїлем. І вони взяли Соломона. І саме цей священник Садок помазав Соломона царя над Ізраїлем. І після того, як Соломон став царем, він покликав Евіатара, священника, і сказав, ти гідний смерті. І він вигнав його від служіння священницького. І виконалося, і знову стало все на свої місця. Рід Елеазара став пересвященником, і він продовжувався, ми читаємо там в книзі Хроніки, перелік всіх пересвящеників. Рід Ітамара був відсторонений від священства, від саме від першого священства. Вони залишалися священниками. Ми далі читаємо, що Евіатар ще названий священником. І це так само відбулося пророцтво про Ілія, що його дім буде відсторонений від священства за те, що його сини були невірні Богу. Дорогі друзі, не дуже багато так згадок про цього чоловіка, але я хочу привести підсумок і 5 речей всього. Здається, 5 речей, але досить швидко. Андрій і Ангеліна, і вам побажання. Садок показав себе праведним, так ім'я його оголосить. Я думаю, ваше бажання, раз ви так назвали вашого сина, і наше побажання, що ваш син був праведний, правда? У вас є таке бажання? Є. Римлян 10 розділ, 4 вірш, там записані такі слова. Кінець закону, хто? Христос, на що? На праведність кожному, хто вірує. Щоб Садок, ваш син, був праведний, наша праведність – це і Христос, правда? А коли Христос стає нашою праведністю, коли ми віримо йому, хай Бог благословить виховати так вашого сина, щоб він повірив в Ісуса Христа, що він прийняв його Спасителем і Господом. І тоді його ім'я буде відповідати його сутності.
його житті, тому що Христос є наша праведність. Коли в його серці буде Христос, в Божих очах він буде праведний. Тому прикладіть для цього всі зусилля, і щоб його ім'я відповідало його сутності, якою він виросте, щоб він був віруючий, і в очах Божих він був праведний. Біблія згадує, що Садок, коли він був юнаком, він, написано, був хоробрий юнак. Римлянам 1 розділ, 16 вірш. Римлян, я хочу прочитати 1 розділ, 16 вірш. Апостол Павло пише: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім геленові». Ви знаєте, що в сьогоднішній час нам потрібно хоробрість мати, щоб визнати себе віруючою людиною, щоб визнати себе послідовником Ісуса Христа. Часто ми соромимося, можливо, в сьогоднішній час. Можливо, наші діти сьогодні в школах чи в коледжах інколи соромляться засвідчити, що я віруюча людина, що я не буду робити певного гріха, я не піду тою дорогою злою. Нехай Господь дасть вашому силу таку хоробрість, коли він виросте і буде вірити в Ісуса Христа, що він мав хоробрість і смілість проголосити Євангелія, сказати: «Я є віруючий», щоб це було світло для цього світу. 1 Тимофія, 1 розділ, 12 вірш. Перша книга Тимофія, друга Тимофія, 1 розділ, 12 вірш, подібні слова. «З цієї причини й терплю я оце», апостол Павло сидить в темниці, каже, «але не соромлюсь, бо знаю, в кого я увірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою». Павло не соромиться, тому що знає, в кого він і вірує. І для вас, і для всієї церкви бажаю, щоб ми були подібні до Садока, були хоробрими християнами, як потрібно засвідчити правду, щоб ми вірно могли це зробити. Третє. Написано, коли ми читаємо події про Садока, Садок був вірний царю Давиду. Коли він служив для царя Саула, поки Давид втікав, він служив царю Саулу, тому що це було царство ізраїльське. Коли Саула не стало, він служив царю Давиду, і він був вірний. І навіть коли почалося замішання, коли помазаний іншого царя, він залишався вірним Давиду, тому що він був помазаний Богом. Матвія 25 розділ, 21 вірш. Матвія 25 розділ, 21 вірш. Це книга, притча про таланти. І наше бажання, щоб ви могли так виховувати свого, щоб вірності навчити вашого сина. Сказав же йому пан: «Гаразд, рабе, добре і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Пан доручив таланти. І кожен працював, а хтось заховав. І хто працював і приніс пану те, що він здобув, дивіться, як господар сказав це. Господь хоче нам всім сказати: гаразд, добрий і який і вірний раб. Важливо, щоб ми були вірними в нашому житті, в нашому служінні. Хай Бог благословить вашого сина, щоб він був вірний Господу, як виросте, пізнає його, все його життя. Четверте, на що я звернув увагу, ще є одна подія така цікава. Коли була битва між Авесоломом і Давидом, між їхніми військами, пам'ятаєте, Авесолом був, зачепився своїм волоссям за гіляча дуба, і він був вбитий 3 стрілами, Йоав його пробив. І потрібно було сповістити царя Давида, що про перемогу, і разом з тим про сумну звістку, що син його мертвий. І пам'ятаєте, там є ім'я таке, зустрічається ім'я, я його не записав, здається, 2 Самуїла 18:27, відкрите, будь ласка, 2 Самуїла 18:27. Ахіміац. І ви знаєте, Ахіміац – це син Садока, цього пересвященника. І він каже: «Я побіжу, сповіщу Давида». Але Йоав каже: «Ні, ти сьогодні не підеш, це сумна звістка». Він взяв, написано, кушита, чи це єгиптянин, так? І каже, він побіде. І послав того кушита з цією вісткою до Давида. Але Ахіміац не зупинився на своїй думці. Він каже, потім підходить до Йоава: «Можна я піду?» «Добре, йди». І Ахіміац, написано, побіг дорогою долини, а цей кушит, видно, пішов якоюсь іншою дорогою чи гористою дорогою. І написано, що цей Ахіміац перегнав у того кушита. І біжить перший. І вартівник біля Давида каже: «Я бачу одного гінця». Давид каже: «Це гінець з новиною». І потім каже: «Я бачу іншого чоловіка». Він біжить, каже, і його біг подібний ось до Ахіміаца, Садокового сина. І дивіться, що Давид говорить про цього чоловіка. А цар сказав: «То чоловік добрий і приходить з доброю вісткою».
на що я хочу звернути увагу. Цар знає цього чоловіка, сина Садокова. Він каже, це чоловік добрий. Хай Бог благословить от виростити вашого сина добрим чоловіком. Ви знаєте, бувають винятки в житті, але в злого чоловіка набагато менше шансів виростити добру людину, правда? І тому хай Бог благословить вас виростити вашого Садока добрим чоловіком, щоб люди про нього бачили і казали, о, це син Андрія Ангеліни, це добрий чоловік, як про сина Садокова було сказано. І п'яте, що він був первосвященником. Хай ваш син виросте і служить Богові. Не знаю, яким чином первосвященник це він особливе служіння мав. Хай ваш син виросте і служить Богу. Навчіть його цьому. І ми зараз будемо молитися, будемо благословляти їхню сім'ю, будемо благословляти цього синочка. І ми заспіваємо псалом, так, зараз? Давайте ми встанемо всі церкви, заспіваємо псалом. А ви вийдіть сюди, станьте, а потім ми станемо на коліна. І будемо разом піднімати свій голос до Бога і просити милості на цю сім'ю, на цього сина, на цього хлопчика Садока. Отец Небесный, склоняюсь пред Тобой, и, Боже, прошу о Твоем благословении на всю мою семью, на мою жену, на Ангелину, на моих деток, на Суламиту, на Силана, на Симеона. И особенно прошу Тебя за Садока, Боже, Ты, Боже, благослови его и спаси его, Боже, сохрани его в этом мире. Боже, прошу Тебя, Ты обрати свое лицо на него, Боже, и помилуй его, Боже, дай ему мудрости во всем, Боже. Прошу также, чтобы Твоя охрана, Твоя забота, Твое благословение почивало на нем, Боже, потому что понимаю, что ничего сделать не могу, Боже. Все в Твоих руках, и если Ты помилуешь, если Ты достучишься до его сердца, если Ты обратишь его к себе, Боже, если Ты будешь вести его по этой жизни, то он будет благословен, Боже. И прошу Тебя, Боже, окружи его своей заботой, охраняй, оберегай, и пусть Твое благословение будет на нем. Боже, пусть он растет и
укрепляется и служит Тебе от всего сердца. Пусть он будет храбрым, пусть он будет мудрым, пусть он будет таким, как Ты хочешь его видеть. И исполняет волю Твою, Боже, и говорит, что Ты ему будешь говорить, Боже. Слава Тебе за все. Просим, благослови и дай нам мудрости, чтобы мы были на своем месте и делали то, что Ты призываешь нас делать, чтобы мы были верными и хорошим примером для Него, Боже. Слава Тебе за все, Богу, Отцу, Сыну и Святому Духу. Аминь. Дорогой Отец Небесный, благодарна Тебе, Господь, за Твою милость, Господь, к нам, Боже, благодарна Тебе за Твою любовь, за спасение, за искупление, за Твою пролитую кровь на кресте. Боже, прошу, благослови, Господь, нас, нашу семью, благослови меня, благослови Андрюшу, Господь, дай нам мудрости воспитывать, пожалуйста, дай нам быть хорошим примером, Господь, дай, Господь, здоровья и мудрости, Господь, воспитывать наших детей, Боже, прошу во имя Иисуса Христа, Боже. Прошу Тебя, благослови наших детей, благослови Твоим благословением, Боже, особенно за Садока, прошу, Боже, дай, чтобы он был, Господь, спасенным Тобою, Господь, дай, чтобы он был мудрым и здоровым, Боже, прошу, охраняй его, оберегай от всякого зла и всех наших детей, Боже, прошу во имя Иисуса Христа, Боже, благослови также служить, Господь, нам всей семьей, Господь, Тебе, Господь, слава Тебе за все, великий Бог, аминь. Великий Бог, ми перед Твоїм лицем стоїмо і прославляємо Твоє ім'я за те, що Ти Бог-творець, за те, що Ти створив всесвіт, землю, Ти створив людину і дарував місце проживання. І Ти благословляєш всіма своїми благословіннями людей, посилаєш все необхідне для життя. Господь, я дякую, що Ти дарував свого Сина Ісуса Христа, який віддав життя своє, щоб ми мали життя вічне і прощення гріхів. І за церкву Твою, за народ Твій. Я дякую, Господь, що Ти благословив Андрія і Ангеліну, що вони пізнали Тебе, полюбили Тебе, Ти з'єднав їх в одну сім'ю, і вони, Господь, можуть цей земний шлях іти разом, спільно. Ти дарував їм діток, і я дякую, що Ти їм подарував ще одного синочка, Садока. І вони сьогодні принесли його перед Твоє лице. І ми, як діти Твої, як церква, ми кличемо до Тебе і просимо милості на цього хлопчика. Господь, благослови, щоб те ім'я, яке є в нього, Господь, щоб він виріс і відповідав тому імені, щоб Твоя праведність була в його житті, в його серці, щоб він повірив Тобі, щоб він полюбив Тебе і служив Тобі все життя. Благослови Ангеліну і Андрія, дай мудрості виховувати, навчати, берегти, Господь, прикласти всіх зусиль, щоб він був Твоїм. Благослови, Господь, його долю, даруй йому необхідне здоров'я фізичне, благослови все його життя. Просимо це в ім'я Ісуса Христа, для Твоєї слави, наш Бог. Амінь. Щиро вітаємо вас з народженням синочка Садочка. Нехай сам Господь буде з ним поряд з перших днів, охороняє та береже його на всіх дорогах його, захищає від усяких спокус та негараздів. Ви ж, як батьки, прикладайте усі зусилля, щоб ваш синок пізнав та полюбив Господа. І пам'ятайте, що ваше праведне життя є найкращий приклад. Нехай буде рука Твоя в поміч мені, бо я вибрав накази Твої. Псалом 118-173. З любов'ю, ваша церква. Сідайте, брати і сестри. Ще я, продовжуючи вітати батьків, прозвучить дует «Балада про синів» Іра і Оксана Мигас. І вірш привітання «На руках держу подарок Божий», а потім хор. Thank you.
звенить хор і цвітущих далів, тягла ріка і щезає вдалі, прекрасні небила страни, де рождались балади і сни. В дорогу свалка стаїнственних гор, три сина там покидали свой дом, один був горд, другой упрям, а третий был сердцем смирен. Слова отца были грусти полны, в любви моей выросли, как цветы. Что ждет вас там, в чужих краях, да хранит вас молитва моя. И звучало в ответ эхо горных вершин: сохраните богатство души и любви нескончаемый свет. Прошли года, затерявшись вдали, в краю средь гор и цветущих долин, встречал отец своих детей после долгих разлук и скорбей. И первый сын возвратился домой, гордись, отец, я великий герой. Построил свой путь. Второй принес золотые дары. Смотри, отец, я могу все миры купить, продать и слезы всех превратить в серебро и успех. И звучало в ответ эхо разменяли богатство души ради славы и блеска монет. А третий сын на коленях стоял: прости, отец, я великим не стал, смиренным был, врагов прощал, отец теплотой отвечал. Душа твоя и добра, и чиста, и пусть богат ты и знатен не стал, но ты хранил любовь мою, я тебе свой престол отдаю. Но ты хранил любовь мою, я тебе свой престол отдаю. Звучало в ответ эхо горных вершин, кротким сердцем и духом смирен, верный сыну наследовал трон. Держите в руках подарок Божий, человека крохотного очень. Сердце у родителей тревожно,
как тебя воспитывать, сыночек? Как вложить в доверчивую душу хоть начатки вечных Божьих истин? Научить Евангелие слушать и хранить себя святым и чистым. Мысли благородные, святые, детскому уму давать, как пищу. Показать греховную пустыню, по которой бродят сотни нищих. Чтобы смог увидеть их несчастье даже в лихорадочном веселье. И не только бы смотрел с участием, но с любовью призывал к спасению. Хочется, чтоб ты любил рассветы, чтобы радовался птичке каждой. Даже зеленеющая ветка о своем Творце тебе расскажет. Воспитать христианина сложно. Разве все учтешь и все запомнишь? Но ведь ваш сынок – подарок Божий. И надейтесь вы на Божью помощь. Аминь. Зараз хор прославить Господа, вони будуть співати пісню про відому історію, котра говорить про останній час і про наше приготування до цього. Просимо. Сестри, ми будемо звертатися ще до Слова Господнього. І ми живемо в такий час, що інформації досить, правда? І не вся можлива вона, звичайно, не вся вона корисна. Не всю навіть корисно є можливість запам'ятати. Але коли ми є на зібранні в Домі Господньому, ми чуємо проповідь Слова Господнього, чуємо пісні, вірші. Добре, коли ми стараємося,
коли ми дійсно зосереджуємо свою увагу на тому, що звучить, щоб нам чомусь навчитися, щось нагадати, щось освіжити в нашій пам'яті. Але знову, коли я не знаю, можливо, ви маєте кращу пам'ять, але коли я пробую згадувати дещо з минулих зібрань, то ви знаєте, як хтось підкаже, то пам'ятаю. А от щоб так, то й не дуже. Я хотів би запитати, чи пам'ятаєте ви, про що я проповідував останні, скажімо, пару проповідей? Той, хто пише, то вже дивився в запис. А якщо не дивитися? Голосніше. Хоча б тема проповіді. Про благословіння і смуток. Чи вони можуть бути разом, чи не можуть? Так, це була остання проповідь. Якщо хтось пам'ятає, то все-таки, говорячи про смуток, я останні слова, які говорив, про радість. Там, де апостол Павло в посланні до Филип'ян говорить, що радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте, ваша ладність хай буде відома всім людям, Господь близько. Хоч говорячи про благословення, про смуток, закінчував словами, закликом про радість. Так вона, радість має бути в нашому житті, до того ми покликані. А якщо ще попередню проповідь, вона така коротенька була, прочитував я з послання апостола Павла до Филип'ян, з першого розділу, і там декілька віршів я прочитував, я один з них нагадаю. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, а тим я радію та й буду радіти. Знову ж таки, щось я говорив про радість і знову закликав нас до радості. Сьогодні моя тема проповіді, вона, як бачите, трошки протилежна. Хай серце твоє не радіє. Про що ми маємо такий? Це слова Священного Писання, це уривок із Слова Божого. Про що тут говориться, хто, можливо, пам'ятає? Схоже, але не так, не в ближнього, а в ворога, якщо біда. А взагалі, хто, можливо, згадає, скільки разів подібний заклик ми знаходимо, щоб не радіти? Про що Слово Боже говорить, щоб не радіти? Там сказано, що не прикладай серце до нього, коли багатство збільшується. Там не говориться, що не радій з того. Так, є заклик, щоб тішитися правдою і не радіти, коли якась десь неправда, можливо, торжествує в певний момент. Андрій згадав правильно, свого часу Ісус Христос сказав для учнів своїх, коли вони повернулися, і казали, що навіть демони покораються. В тому служінні, котре вони звершували, Ісус Христос сказав, що не в тому має бути радість, а в тому, що їхні імена записані на небесах. Буквально декілька таких от випадків, де ми знаходимо заклик, щоб не радіти. І скажімо, навіть в даному випадку, хоч, звичайно, причина для радості є, коли служіння звершується сильно, але більше Ісус Христос звертав увагу, що в тому якраз більша вартість, коли наші імена записані на небесах. В даному ж випадку, хай серце твоє не радіє. Ці слова, вони звучать отак. Книга Притчі, 24 розділ, 17-18 вірш. Не тішся, як ворог твій падає, а коли він спіткнеться, хай серце твоє не радіє, щоб Господь не побачив, і це не було в його очах лихим, і щоб він не звернув свого гніву від нього на тебе. Ще раз подивимося на ці слова, ще раз їх прочитаємо. Не тішся, як ворог твій падає, а коли він спіткнеться, хай серце твоє не радіє. Далі говориться, що Бог контролює всі ситуації, котрі є в нашому житті. Бог може побачити цю ситуацію і, скажімо, твоє злорадство, тому що його не можна назвати радістю, коли людина
радіє з якогось зла, це, ну, це, ці обставини мають інше формулювання, інший вислів, це злорадство, і Господь, коли його побачить, то це може бути лихим в його очах, тобто не до подоби Господу. І якраз той гнів, котрий виливався на когось, він може вилитися на тебе. Досить просте, досить зрозуміле застереження в священному писанні. Ще один якийсь схожий є вірш, коли я проглядував, досліджував цю тему, просто я його не записав, зараз не згадаю, але це, ну, не єдине, якби не єдиний заклик. І взагалі, коли ми читаємо священне писання і принципи Слова Божого, принципи, котрий Бог залишив для нас, як нам жити, то цей текст, ну, досить такий яскравий в світлі всього того, що Бог говорив для нас, і він не суперечить якійсь іншій християнській науці, яку ми знаходимо в священному писанні. Наприклад, Слово Господнє говорить, щоб ми мали радість з тими, хто радіє, з тими, хто має якесь горе, щоб також плакали. Це говориться, ну, за стосунки в церкві, як нас, людей, що знаходимося в одному тілі, котрим є Церква Христова, і так далі. Багато подібних заповідей, котрі мають той же самий дух. Я хотів би, як ілюстрацію, згадати одну історію, котра записана в Старому Заповіті, нагадати її, щоб ми в нашому житті, всіх тих обставинах, котрі маємо, щоб ми поводилися обережно, щоб ми поводилися правильно, щоб ми розуміли, що Бог очікує від нас, щоб ми не покладали надію на себе, на наші людські зусилля, покладали свою надію на Бога. Якісь, ну, конфліктні ситуації, вони виникали, вони є, вони будуть в майбутньому, скрізь. І в тому світі, в котрому ми живемо, і в християнському середовищі, на жаль, але так воно трапляється. І, ну, в тому немає нічого дивного. Допоки ми живемо в нашому земному тілі, наша плоть, вона має, ну, свої прагнення, свої побажання, свої почуття, до чогось спонукує нас. Часом люди, серед котрих ми живемо, навіть християни, теж можуть, ну, якимось чином спонукувати нас до якихось неправильних дій. І ми можемо констатувати це як факт, що так воно є. Але ми в той же час знаходимо в священному писанні поради, як нам правильно поводитись, як нам виходити з цих ситуацій переможцями, як нам догоджати Господеві при всіх обставинах, котрі ми маємо. Нам легко догоджати, бути вдячними Господеві, мати радість, задоволення, втіху, спокій, коли все добре, коли, ну, все, як кажуть, по-моєму. Ну, по-твоєму, дорогий друже. Але коли щось воно не так трапляється в нашому житті, все одно є можливість, і Слово Боже про це говорить, дає нам яскраві приклади, як нам чинити в таких ситуаціях. Хотів би, можливо, хай брати переключать там, брати-звукооператори, переключити від цих слайдів на текст Слова Божого. Я хотів би, щоб і молоді люди, хто читає на англійському, щоб могли прослідкувати за мною 2 Самуїла, 16 розділ. 2 Самуїла, 16 розділ, з 5 віршу і нижче. Історія з життя Давида. Я буду прочитувати, надіюсь, брати будуть висвітлювати, як на українській, так і на англійській мові, щоб, ну, більше з нас могли освіжити в пам'яті цю історію. А потім ми знову перейдемо до тих слайдів, котрі є. 2 Самуїла, 16 розділ, з 5 віршу. «І прийшов цар Давид до Бахуриму, аж ось виходить і звідти чоловік з роду Саулового дому, а ім'я йому Шим'ї, син Герен. Він ішов і все проклинав. І він кидав камінням на Давида та на всіх рабів царя Давида, хоч увесь народ та всі лицарі були на правиці його та на лівиці його. І отак говорив Шим'ї прокльоні своїм: «Іди, іди геть, кривавий переступнику та чоловіче негідний. Господь обернув на тебе всю кров Саулового дому, що зацарював ти замість нього. І віддав Господь царство в руку сина твого Авесалома, а ти ось у своєму злі, бо ти кривавий переступник.
І сказав до царя Авішай, син Церує: «Нащо проклинає цей мертвий пес мого пана царя? Піду я і зітну йому голову». А цар відказав: «Що обходить це мене та вас, сини Церуї? Ні. Що він проклинає, то це Господь йому сказав: прокляни Давида. А хто скаже, нащо ти так зробив?» І сказав Давид до Авішая та до всіх своїх слуг: «Ось син мій, що вийшов з утроби моєї, шукає моєї душі. А що вже говорити про цього веніамінівця? Дайте йому спокій, і нехай проклинає, бо так наказав йому зробити Господь. Може, зглянеться Господь над моєю бідою і поверне мені цього дня добром замість його прокляття». Ішов Давид та люди його дорогою, а Шимі йшов узбіччям гори навпроти нього, і він ішов та все проклинав, і кидав камінням на нього та порушив порохом. І прийшов цар та весь народ, що був із ним, змучені, і віддихнули там. Ось така історія є записана в Священному Писанні. Зараз ми можемо знову повернутися до слайдів і пороздумувати ще раз над цим текстом, тому що в основному якраз я буду говорити, ось що ми можемо навчитися в цій історії, котра якраз є ілюстрацією, хорошою ілюстрацією того заклику, де Слово Господнє нам говорить, щоб ми не тішилися, як хтось падає, навіть якщо це якийсь неприятель наш, розуміючи те, що Господь є над всім, і в кінцевому результаті, щоб Господь не відвернув свій гнів з тої людини, котра, можливо, дійсно заслуговує гніву від Господа, щоб часом той гнів через наше злорадство, через наше неправильне поводження не повернувся, не впав на нас. Що може бути, я задам ще таке одне цікаве питання, що може бути гірше за ворожнечу? Хто як думає? Кажуть, коли немає любові, ну це якраз і включає в себе ворожнечу. Немає любові, то це м'якше, чим ворожнеча. Гіршим за ворожнечу може бути тільки давня ворожнеча. Так я собі зауважив цю істину давно. І до речі, це не є нова проповідь, звичайно, я переглянув її, дещо додавав, але це проповідь, яку я проповідував декілька років назад. Не пам'ятаю вже коли, але в минулому я вже говорив на цю тему. Але це насущна тема, ми знову повертаємося. Я особисто повертаюся до якихось текстів, котрі по-особливому, по-новому ще раз говорять до мене, ще раз тривожать, ворушать моє серце, щоб цими текстами поділитися з вами, і щоб ми могли щось нагадати для себе, освіжити в пам'яті, щось знову навчитися, як нам правильно жити, як нам правильно слідувати за Господом. Гіршим за ворожнечу може бути тільки давня ворожнеча. Чому я стільки прошу, закликаю, звертаю увагу на те, щоб зберігався мир, щоб ми прагнули миру, щоб мали достатньо терпіння, щоб служили одне другому тими дарами, можливостями, котрі дає для нас Господь, щоб ворожнеча, котра десь появляється, щоб вона не збільшувалася, щоб цей гіркий корінь, виникнувши, не спричинив ще більшої шкоди, як Слово Господнє говорить, щоб не осквернялися багато хто зовсім якийсь момент непричетний до початку тої ворожнечі, щоб ця ворожнеча не переходила на послідуючі покоління, хай збереже нас Бог. Хай збереже нас Бог від того. Гіршим за ворожнечу може бути тільки давня ворожнеча. І коли ми читаємо цю історію про чоловіка, котрий вийшов і злословив Давида, то він сказано, що вийшов і звідти чоловік з роду Саулового, а ім'я йому Шимі, син Герин. Він ішов і все проклинав. Ми знаємо історію, я не буду її в подробицях нагадувати, що Саул підозріло дивився на Давида після перемоги над Голіахом. Так прямо Слово Господнє в українському перекладі і говорить, що він підозріло дивився після того, як сталася перемога Давида.
як виходили жінки і співали, і казали, що Саул переміг тисячі, Давид десятки тисяч, після того змінились стосунки, Слово Боже про це говорить, і була ось та ворожнеча десь започаткувалась, вона зростала, була загроза вбивства для Давида, Давид втікав, багато разів геть так був на грані смерті, але Господь його охороняв. Здавалось би, все те залишилось в минулому. Коли ще взагалі говорити на початок цієї історії, то знову ж таки Слово Боже говорить, що Давид здобував все більше пошану і любов народу. Він виходив з військами, він отримував перемоги, він знову повертався вже ще з більшою славою. І так воно було. Цікаво, що це не були старання чи зусилля Давида. Це було Богом передбачено, і коли ми читаємо 1 Самуїла, 28 розділ, 17 і 18 вірш, то там Слово Господнє так і говорить, говорячи про майбутнє Саула, майбутнє Давида, то сказано, що Господь узяв царство з Саулової руки. Там сказано, це говорить Самуїл з Саулом, він каже, взяв царство з твоєї руки і дав його Давидові. Це було Боже оприділення. Слово Господнє там вказує, чому це так сталося, за те, що коли було повеління знищити Амалика, Саул цього не зробив так, як сказав йому Господь. Не зробив цього в точності. По цій причині був гнів Господній, царство було взяте з руки Саулової і дане для Давида. І далі от цікавий такий вірш, 2 Самуїла, 3 розділ, 1 вірш, це дослівно цитата, «І була довга та війна між домом Сауловим та між домом Давидовим. А Давид усе зміцнювався, а Саулів дім усе слабно». Була така історія, були такі історичні обставини в житті ізраїльського народу, отам в середовищі царського дому. Так воно було. А ця ворожнеча, вона не була короткою, вона була довготривалою. І коли цей чоловік Шимі, про нього сказано, що він був з дому роду Савулого, коли він виходить і злословить, в тому нічого особливого чи дивного в тому немає. Це наслідок давньої ворожнечі. Зараз я звертаю увагу на слова, котрі Шимі говорив. По-перше, Шимі проклинав, кидав камінням на Давида та порушив порохом. Ми прочитали ці слова, такі були його дії, були відповідні його слова. Шим'ї чи Сімей в російському перекладі це ім'я звучить, говорив так, я звертаю увагу, він так говорив про обставини, в котрих зараз Давид знаходився, ніби Бог радився із Шим'ї, з Семеєм, що зробити Давиду. Він так впевнено про це говорив, що не мов би, сам Бог радився із ним, яку ж кару для Давида дати, зробити, що зробити в його житті. Наприклад, він говорив про те, Господь обернув на тебе, Господь, ви зауважте, що тут 16 розділ, 2 Самуїлова, 16 розділ, 7 вірш і 8 я прочитаю. І отак говорив Шимі в прокльонні своєму, іди, іди, геть кривавий переступнику та чоловіче негідний, Господь обернув на тебе всю кров Саулового дому, що ти зацарював замість нього. І віддав Господь царство в руку сина твого Авесалома, а ти ось у своєму злі, бо ти кривавий переступник. Звернімо, що це він висловлює не як свою думку. Цей чоловік впевнено говорить, Шимі впевнено говорить, що це Бог зробив такі обставини, що Давид мусить втікати від власного сина. І наскільки я там пам'ятаю, то втеча була настільки швидкою, настільки несподіваною, що там навіть написано, що Давид ішов босий, наскільки я пам'ятаю. Піднімався, ось вийшовши з Єрусалиму. І уявимо собі цю ситуацію. Хоча так, були воїни з одної сторони, з другої сторони, і чоловік, котрий без мікрофону, не зовсім недалеко, ми можемо його зрозуміти, уявити собі цю ситуацію, гукає і каже, що це Господь тобі так зробив. За те, що ти зацарував замість Саула, і от зараз Господь віддав царство в руку твого сина. Але це була неправда. Зауважмо.
покарання, котре зараз зніс Давид в тій ситуації, воно було за гріх Давида, але за пізніший гріх. Це було за той перелюб, котрий він звершив, і вбивство. І Бог, коли говорив через Натана, то він сказав, що це все має бути в майбутньому в твоєму домі. Але це не було покарання за кров Саула. Якщо ми пам'ятаємо, Давид був дуже обережний, дуже делікатний по відношенню до Саула. І коли навіть була явна можливість вбити Саула, коли позбутися власної небезпеки, він цього не робив. Каже, Господь зробить цю справу. І навіть коли вже Саула не було, він ще таку благодійність виявив для сина Саулового. Якщо ми пам'ятаємо, Мемфімбошай, в українському перекладі його ім'я звучить, Мемфімбошет. Коли він покликав, дав місце при царському столі і так далі. Досить таки акуратно він поводився, Давид, з домом Саула. І тому це була неправда, великий наклеп, котрий говорився. І друге неправда, Авесалом не мав царювати. І він не царював. Ми це знаємо з пізнішої історії. В даний же час ми чуємо оце злорадство, цю неправду, що це Господь так зробив за те, що ти зацарював замість Саула, і що Господь дав царство в руку Авесалома. Така ситуація. Знаєш, якби ми люди, якби я, якби ти, дорогий друже, реагував в подібній ситуації, розуміючи, що ці звинувачення несправедливі. Це говорилась неправда. Говорилась неправда при багатьох людях. Плюс до того, дійсно, знаєте, Давид не виходив з радісним серцем в цю подорож. Це біда була дійсно для нього. І невідомість була, ще невідомо було, чим воно закінчиться. І при всій цій ситуації, при всьому цьому конфлікті звучить людська порада. Воєначальник Давида на той час сказав до царя Авішай, син Церуї, нащо проклинає цей мертвий пес мого пана царя? Піду я і зітну йому голову. Знову ж таки, я наголошую, що цей чоловік був досить недалеко Шим'ї був недалеко від Давида і воїнів його. І для досвідченого воїна, котрим був Авішай, скажімо, наблизитись, наздогнати, навіть якщо той би мав тікати цього Шим'ї, це не складало проблеми вирішити цю проблему. Люди дають Давиду пораду. Порада передбачає швидке вирішення проблеми. Порада не потребує ніяких дій зі сторони Давида. Достатньо тільки слова або навіть кивнути, скажімо. Дозволити, навіть не те, що давати наказ, дозволити. В пораді є добрі наміри захистити царське достоїнство. Авішай, коли говорить про свої наміри, піду зітну йому голову, він каже, нащо цей мертвий пес проклинає мого пана царя? Царю, ти ж маєш подбати про свій авторитет. І це досить просто зробити в цій ситуації. Скажи тільки слово і все. Але це людська порада. Результат почуттів людини. Результат почуттів Авішая на той час. Рішення Давида в цій ситуації. Давид не приймає людську пораду. Давид пояснює для Авішая, пояснює для інших людей, що це Господь повелів. Що він проклинає, то це Господь йому сказав, прокляни Давида. А хто скаже, нащо ти так зробив? Тобто, іншими словами, Давид говорить, якщо Бог дав повеління, так Давид це розуміє, для цього чоловіка злословити, то ніхто цього не може зупинити, чи ніхто не має втручатися в цю ситуацію. Давид також в своїй мові звертається до Господа. Чи визнає Бога як того, хто контролює ситуацію в даний момент? Давид не приймає людську пораду, він пояснює, що так Господь повелів, що має воно так робитися. Він порівнює, щоб заспокоїти людей,
він порівнює свого сина і веніамінівця, тобто порівнює цю людину Шим'ї і своїм сином. Каже, якщо мій син, що вийшов з утроби моєї, шукає моєї душі, тобто шукає, щоб вбити, ну то що вже говорити про цього веніамінівця, котрий просто каміння там пилюку кидає і злословить, проклинає. Дайте йому спокій. І нехай проклинає, він знову каже, бо так наказав йому Господь. Ще раз він згадує ім'я Господнє. Знову зсилається на Бога. Таке ось рішення Давида в цій конфліктній ситуації, як ну, ми всі те можемо зрозуміти, оцінити, не кожен зміг би сказати ці слова так, як їх сказав Давид. Не кожен зміг би, навіть християн теперішній час, котрі живуть по благодаті, і благодаттю спасаються, не кожен зміг би прийняти отаке рішення, як Давид приймає в цій складній для нього ситуації. Його надія на Бога, надія Давида на Господа. Давид висловлює свою надію на Бога, на Божу справедливість. Він каже, може зглянеться Господь над моєю бідою і поверне мені цього дня добром замість його прокляття. Тобто, замість прокляття цієї людини, можливо, Господь, бачивши це все, оцінюючи ситуацію, бачивши цю несправедливість, цей наклеп, це злорадство, ці неправдиві слова по відношенню до мене, може Господь проявить милість і допоможе мені в майбутньому. Давид в цих словах, він має якусь таку віру, але вона якось так слабко звучить. Він не каже це впевнено, що дійсно так і буде. Ще невідоме майбутнє, що буде в майбутньому. Чи Господній гнів виливається на Давида? А він каже, може зглянеться Господь над моєю бідою. Має Давид надію на кращу майбутність. Все-таки має в цій ситуації. Ми знаємо слова Священного Писання, що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Досить просте правило, як 2×2=4, котре відомо для всіх нас, християн, і допоміг би Господь, щоб ми їм керувалися. Давид не посоромлюється в своїй надії на Бога. Ми знаємо продовження цієї історії, ми знаємо її закінчення. Цей чоловік через певний час, він, коли Давид вже повертається з перемогою до Йордану, цей чоловік перший приходить, цей Шим'ї падає перед Давидом, просить про милість, Давид його милує. Історія не закінчується ще на цьому. Коли Давид помирає, він заповідає для сина свого і каже, що є такий чоловік. А для цього Шим'ї дається ще один шанс спокійно закінчити своє життя, дожити до старості. Соломон його кличе і каже, ти тут будь в Єрусалимі, поки ти тут будеш, буде все нормально в твоєму житті. Якщо ж ти підеш, то дивись, як кажуть, нарікай на себе, тому що ти багато горя спричинив для мого батька. І через 3 роки, наскільки я там пам'ятаю, цей чоловік порушив повеління царське, пішов, дбаючи про своє майно, вернувся, було донесено, він був страчений. Давид же в своїй надії на Бога не був посоромлений. Це чудова історія, прекрасна історія, котра надихала мене багато разів і надихає в теперішній час в моїй надії на Господа. Коли якісь трапляються, в житті кожного з нас трапляються ситуації, котрі не до вподоби нам. Якісь конфліктні ситуації, ще різного роду неприємності. Все-таки ми можемо покладати свою надію на Господа, так як свого часу робив Давид, і він не був посоромлений надії своїй на Бога. І останнє. Декілька віршів з книги «Плач Єремії», ми будемо молитися. «Плач Єремії», 3 розділ, 37 вірш і нижче, сказані такі слова. «Хто то скаже і станеться це, як Господь того не наказав? Хіба не виходить усе з уст Всевишнього, зле та добре? Чого ж нарікає людина жива? Нехай скаржиться кожен на гріх свій. Пошукаймо доріг своїх та дослідімо, і вернімось до Господа. Підіймімо своє серце та руки до Бога на небі». Цими словами я сьогодні розпочинав наше зібрання. Можливо,
було б корисно також ще раз їх прочитати, продивитися, подумати, навіть, можливо, прийшовши додому, згадати. «Плач Єремії» – це невелика за розміром книга, декілька розділів, п'ятий розділ. І от в третьому розділі є записані такі слова, скажімо, ну там багато таких поетичних виразок говориться, наприклад, час, та фраза, що цей день створив Господь, ось, не покінчилося милосердя Господнє, що ми не погинули, нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя, ми також записані в цьому розділі. І далі тут говориться, Господь добрий для тих, хто надію на Нього кладе, для душі, що шукає Його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Добре для мужа, як носить ярмо в своїй молодості, нехай він самітно сидить і мовчить, як поклав він на нього його, хай закриє він порохом уста свої, може ще є надія, бо ж Господнє навіки покине і так далі. Багато тут слів говориться про надію, і ось ці слова по-особливому якось вони звучать для мене. Говориться про той факт, що нічого не може статися, якщо Господь того не допустив. Хіба що ж станеться, що ну, Господь не дозволив, без контролю Господнього. Чи ж не Бога з уст Господні, чи не від Бога і зле, і добре? Чому ж люди нарікають? Чому людина нарікає? І відповідь, нехай скаржиться кожен на гріх свій. Тобто хай ну, проблеми шукає в своєму житті. Не шукає проблеми в Бозі, що Бог є в чомусь несправедливий, чи не шукає проблеми в інших людях, в їхній несправедливості. Слово Господнє наприкінці всього закликає нас подивитись на своє життя. Пошукаймо доріг своїх та дослідімо. Це не те, щоб шукати своєї дороги, ну якби йти від Бога, але дивитися в своїх дорогах, чи Господні вони. Ті наші дороги, котрими ми йдемо і проголошуємо, що вони окей, що вони правильні. Пошукаймо доріг своїх та дослідімо і вернімось до Господа, до Божих принципів, до того, що нам Священне Писання говорить. Підіймімо своє серце та руки до Бога на небі. Хай сьогодні, коли ми будемо мати зараз заключну молитву, хай наше серце в духовному розумінні, наші руки піднімаються до Бога, котрий є на небі. Хай наше прагнення буде не утверджувати власну справедливість, не продовжувати якусь ворожнечу, роблячи ще якісь додаткові проблеми. Але на прикладі царя Давида ми можемо сказати, подібно як він, може Господь зглянеться. Я буду мати добро в майбутньому. І будемо пам'ятати цю заповідь Господню. Не тішся, як ворог твій падає, коли він спіткнеться, хай серце твоє не радіє, щоб Господь не побачив, і це не було в його очах лихим, і щоб він не звернув свого гніву від нього на тебе. Амінь. Амінь.